Тернополі відбудеться фестиваль водних видів спорту. 28 вересня на Тернопільському ставі стартують перегони на драгонботах, гра в конополо, показові виступи веслувальників та представників вітрильного спорту. Розпочнуться змагання о 13 годині на траєкторії від причалу катера до острівка Закоханих. Подібні змагання у Тернополі організовують вперше. Драгонбот – це велике каное, яке має голову дракона та хвіст. Спереду сидить барабанщик, який задає ритм для усього екіпажу. Конополо – неолімпійський вид спорту, коли матч відбувається між двома командами, до яких входить по 5 учасників. Гравці, плаваючи у каноях, намагаються забити якомога більше голів у ворота суперника. А вболівальників футболу на домашній матч запрошує Тернопільська Нива, яка 30 вересня у рамках чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги прийматиме команду із Миколаєва. Гра розпочнеться о 18:30 на центральному стадіоні. Інша місцева команда ФК Тернопіль гратиме на виїзді із Нафтовиком із міста Охтирка Сумської області 29 вересня. Після 9 турів із однією поразкою ФК Тернопіль посідає третє місце у турнірній таблиці. Футбольний клуб «Нива» за результатами, на жаль, передостанній серед 16 команд першої ліги. Волейболістки економічного університету посіли третє місце на 7-му міжнародному турнірі з волейболу серед жінок, що відбувся у Білорусі. Суперниками галичанки були 4 команди з Білорусі, 2 з Росії. Додамо, що участь у цих змаганнях галичанка взяла у рамках підготовки до чемпіонату України і Суперліги, що стартує на початку жовтня. За календарем змагань наші землячки розпочнуть новий сезон домашнім матчем проти Луцької Волині 3-4 жовтня. Загалом у цьому сезоні у жіночому чемпіонаті України візьмуть участь 8 команд. П'ятнадцять вихованців Кременецької спортивної дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву здобули перше загальнокомандне місце на міжнародних змаганнях зі стрибків з трампліна і лижного двоборства. Спортивний захід відбувся в Підкарпатському воєводстві Польщі у місті Загуж. За призи бургомістра цього населеного пункту боролися понад 150 стрибунів із 10 команд. У тому числі на старт виходили дівчата та ветерани цього екстремального виду спорту. Кожного року вже порядка вже це... сьомий рік навіть, коли ми вивозимо по такій співпраці, у нас польське місто Загуж, побратим Кременця, і ми вивозимо табір спортивний, до нього готуємося цілорічно, тому що це клопітка справа, по-перше, в організації поїздки самі, це і візи, і транспорт, і так само ж на місці ми мусимо, коли хоч нам надають спортивні споруди в наше повне користування, але це ж харчування також відноситься, бо треба самому приготувати, щоб воно дешевше було, бо коштів таких великих в нас немає. Але ж якось виходимо з положення і веземо кращих дітей, так і цього року. У нас з 16 по 24 був спортивно-оздоровчий табір в місті Загужі. Ну і з участю 23-го, це були такі великі польські змагання, з участю їхніх всіх спортивних клубів. Це порядка 11-12 було спортивних клубів і приймали участь наша команда в двох вікових категоріях. Плюс ще така група Open, де виступали вже старші, ну і в тому числі сам прийняв участь також на змаганнях. Ну і з Києва були колеги, товариші, які також приїхали, щоб трошки відновити свою спортивну майстерність. Найкращі результати серед тернопільців показали дівчата. Лілія Романюк на 20-метровому трампліні стала абсолютною переможницею змагань. Її подруга Тетяна Пилипчук посіла друге місце. Так, це складний вид спорту. Я вирішила займатися цим спортом, тому що мені цікаво кататися на лижах і пригати. Я займаюся 5 років. І чи складно було здобувати перемогу? Ні, не було складно. Там я зайняла друге місце з дівчат. І тобі дали кубок, медаль? Кубка не давали, медаль вже давали спального мішка і давали грамоту.
Особистій першості серед спортсменів старшої вікової групи Іван Пилипчук фінішував п'ятим. Серед молодших учасників найкраще виступив Артем Куцевич, який у двоборстві завоював 6-те місце. Загалом результатами команди тернопільський колектив задоволений, адже майже усі вихованці на цих змаганнях показали результат класом вище, ніж на тренуваннях. Власне, варто врахувати те, що суперники мають кращі умови тренувань і виступати удома легше, аніж на нових спортивних об'єктах. Тренуємося ми в основному в Кременці на своїй базі, яку ми цього року переоблаштували своїми силами, тренерським складом. От, бо вже у нас наш подарок, який був нам представлений Польщею ще 4 роки тому, ми тільки зуміли його реалізувати. Це щітка покриття штучне, яке вони нам подарували. Ну і зараз ми маємо облаштовані трампліни, які вже хоч в якійсь мірі вже в такому достатньому хорошому стані. Ми можемо проводити вже змагання і вищого рівня, і запрошувати гостей. Але, на жаль, фінансування потребує набагато кращого, щоб це було якось цілеспрямовано, щоб це був чи якийсь. Навіть та школа, яка би вона підпорядкувалася десь такому ціленаправленому фінансуванню, було закладено чи в бюджет обласний, чи навіть і в районний частково, щоб ми мали змогу щось обновити, навіть обновити ті роздягальні, душові, ну і взагалі територію, бо це ж наше обличчя. Андрій Пилипчук уже понад 5 років пізнає секрети лижного двоборства. Його разом із сестрою Таною колись привів на трампліни старший брат Іван. Спостерігаючи за його виступами, молодшим також закортіло підкорити спортивні висоти. Відтак усі троє у сім'ї Пилипчуків – стрибуни. Нещодавно Андрій вперше повернувся із Німеччини. Звідти привіз почесне 4-те місце. Я спочатку ходив у музичну школу, потім а мій коч Саша, брат, ходив на трампліни. Я потім за ним почав ходити на трампліни і кинув потім музичну школу. Ну і почав так ходити на трампліни, там здобувати там всякі місця, там вигравати всякі там змагання, там чемпіонати всякі. У мене там вдома лежить, там багато кубків є, там медалей, грамот, дипломів. Багато чого є. З яких змагань? З міжнародних, з всеукраїнських? Та там всяких змагань. Там, з Польщі там ще є 2 кубка, там 3 грамоти. Загалом у Німеччині за гран-прі боролися спортсмени Словаччини, Австрії, Польщі – більше 10 команд. Кременчани – єдині спортсмени, які виступали від України. Як ми вже повідомляли, на 2-х юнацьких Олімпійських іграх в Китаї наша землячка важкоатлетка зі Скалата Софія Зенченко здобула бронзову медаль. Результат дівчини у сумі двоборства – 208 кілограмів. У руху Софія підняла штангу 88 кілограмів, поштовху осилила 120. Софія завітала до нас у гості і поділилася враженням від найомріяніших для спортсмена змагань. Перед змаганнями я нічого не їла, тому що я ганяла. То, що в мене був трохи перевіс. І коли я їхала на самі змагання, було дуже страшно. Дуже страшно. Я переживала. Я думаю, що там робиться зараз? Що там буде? Що буде через 2-3 години? Чи я стану перша, чи друга, чи третя? Що буде? Дуже страшно було. А коли вже вийшла перший підхід, вийшла на поміст, звичайно, перший підхід я в ривку не вирвала, розстроїлася дуже сильно. Другий підхід далі не вирвала, ще більше розстроїлася. Я вже на третій підхід думала, що буде, то буде. Ну, Бог допоміг мені, що третій підхід я вирвала. От, і я там вже трішки на 3-4 кілограми я програла від третього місця в ривку. А в поштовху після ривка я настроїлася, сказав тренер, ти все зможеш, я в тебе вірю. І я настроїлася на поштовх. Ну, я знала, що я в поштовху більш сильніша, ніж в ривку. От, я настроїлася в поштовху і показала третє місце. Перед Олімпіадою мені приснився сон, що я на п'ятісталі стою друга. От, і я так нікому цей сон не розказувала, казала, коли приїду з Олімпіади, тоді я розкажу вже всім, який мені сон снився. Снився, що я була друга. Ну, я надіялась, я так думала, друга або третя.
хоч, ну, але надія була більшості на друге місце. От, ну, сталося так. Також штанги, які були на змаганнях, значно різняться від тих, з якими працює удома на тренуваннях Софія. Відтак, аби звикнути до інвентаря іншого класу, було замало часу. А ще, зізнається дівчина, ривки із усіх видів важкоатлетичної програми найбільше не любить робити. Тому перші два заходи програла суперниця. Коли ми перший раз зайшли в зал, дуже важко було, тому що штанги були зовсім інакші. Штанга в мене дуже часто падала. Я переживала, я думала, що я взагалі виступлю дуже погано, тому що привикнути до штанги треба було максимум хоч тиждень. Як на мене, вони всі однакові. А насправді для спортсмена, якою вона має бути і з якою тобі подобається працювати? Ну от штанга, що в Китаї була, вона була жорстка, її неможливо було взяти в руки. Вона то вперед, то назад, ну, незручно було мені. А в нас проста штанга, не лейка, а проста така. Результат міг бути ще кращим, вважає атлетка. Далися в знаки хвилювання та відсутність поруч першого тренера Віктора Семєва. На тренуваннях трошки більше показувала, тому що ми приїхали, ну як то кажуть, приїхали в друге містечко і переживали, кураж був, і тому воно, ну, вже дала найбільше, старалася найбільше, старалася на друге місце. Ну, на жаль, на 2 кілограми програла від другого місця. 2 кілограми у вашому виді спорту – це багато? Це мало, зовсім мало. Це, можна сказати, я могла, але то, що я не їхала, можна сказати, своїм тренером. Якби я їхала своїм тренером, все би було зовсім інакше. А я їхала старшим тренером Нікулін Валерій Ніколаєвич. Я їхала з ним і... Що таке свій, то свій. Софія Зенченко – вихованка Скалацької дитячо-юнацької спортивної школи. Нею опікувалися учасниця Олімпійських ігор Вікторія Шаймарданова та Віктор Симів. З перших днів, пригадує тренер, дівчина подавала надії. Незважаючи на молодий вік, Софія наполеглива, вольова і цілеспрямована, а саме цілеся допомагає спортсменам у кар'єрі. Емоції переповнюють, тому що спортсмен добивається кращого результату, ніж його тренера. Це в першу чергу, що недаром пропала ця праця, яку ми поставили собі ціль, і праця 4 роки – це йшла підготовка до Олімпійських ігор. От. Ну. Каже Софія, що якби ви були поруч, результат міг бути ще кращий. Ну, були в неї ще сили на друге чи перше місце? Зізнавайтеся. Ну, вона була готова ще максимум на 15 кілограм додати результат. Ну, діло в тому, що в делегації не було місця, так сталося. Не взяли мене. Ну, а тренер, старший тренер збірної України, він це її знає, але це не то. Вона виросла при мені, знає мене, я її знаю. От. Ну, і ми розчитували на кращий результат. Ну, щоб получилось, получилось. Головне є медаль. Це вже історія. Будемо далі готуватися. Попереду Софії нові випробування. Вона переходить виступати в іншу категорію – 69. А отже, зміниться режим роботи, навантаження, суперники. Однак ні вона, ні її команда не сумнівається, що опанувати все вдасться. І вже у 2016 році дівчина знову поїде підкоряти Олімп. Але уже серед дорослих спортсменів. Чого ми їй і бажаємо.